Світлофори або лежачі поліцейські мають з'явитись на пішохідному переході, де нещодавно сталося ДТП, повідомляють у міській відділі поліції. Надані всі відповідні запити, збираються матеріали для того, щоб узгодити з дорожньою службою щодо розміщення лежачих поліцейських або встановлення додаткових світлофорів, щоб обмеження було якогось руху і в подальшому не призводило до травмувань та дорожньо-транспортних пригод. Раніше за охорону безпеки на дорозі відповідала Державна автоінспекція. З 2016-го це обов'язки групи реагування патрульної поліції. Тієї групи, яку городяни впізнають за фірмовими аутлендерами. На чергування кожен день заступає 3 екіпажі, у кожному 2 поліцейські. Час прибуття по місту – 10 хвилин, району – до 30. За 2017 рік патрульними користення було складено 1803 адмінпротоколи, з яких близько 50 осіб було притягнуто до відповідальності за водіння у нетверезому стані. А за січень 2018-го до цієї цифри приєднались ще 6 нетверезих водіїв. Це 130 стаття. Санкція статті, якою передбачає штраф у вигляді 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також позбавлення водійського посвідчення на рік. Цілодобово патрульні реагують на всі повідомлення, що надходять на лінію 102 – від ДТП до крадіжок і вбивств. Наприклад, якщо здійснюється крадіжка, звичайно, знову-таки ж виїжджає група реагування, яка прибуває на місці події, забезпечує охорону місця події, встановлює очевидців даної події або затримує злочинців по гарячим слідам і чекає до прибуття основної слідчої оперативної групи, функція якої входить – це документування, відповідно, відбирання пояснень, проведення протоколу огляду місця подій, подальшому внесення вже відомостей до єдиного реєстру, якщо там вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Окрім порушення правил дорожнього руху, поширеними у користуванні на сьогоднішній день є такі злочини, як крадіжки з будинків і квартир, крадіжки мобільних телефонів, телефонне та інтернет-шахрайство.